Жонглер-еквілібрист, зірка світового масштабу, наш земляк Віктор Кі даруватиме прилучанам своє мистецтво під час святкового концерту до Дня міста. 29 вересня, аби привітати городян зі святом, приїдуть і імениті друзі Віктора – артисти з Італії та Франції. Прилуцькому глядачу пощастить переглянути номер «Ambition» у виконанні Віктора Кі. Якщо буде все так, як я планую, я би хотів привезти куклу мою, яка 3 метри висоти, которая будет лидировать все, весь спектакль. Я бы хотел привести задние проекции, видеографику, которая будет интерактивно работать с моим номером. Это номер Ambition, он основан на истории света, который свет внутри нас, и мы его вот все как бы распространяем вокруг нас и живем в этой энергии. Этот номер мне близок очень, потому что был написан композитором моим французским. Це основано на симфонічній класичній музиці. Полоскотати серце прилуцького глядача романтизмом, чуттєвістю, ілюзією, гумором та іронією Віктор планує, задіявши світлові спецефекти, музику та унікальний реквізит. Все має бути на найвищому рівні, говорить зірка. Я зараз приїхав тільки, щоб зустрітися в мерії, говорити проект на День міста, тому що часу мало і потрібно готуватися. Мені потрібно розуміти, яка технічна обстановка в этой сцене, это на улице. И я волнуюсь, потому что жонглер на улице 29 сентября, это будет, может, холодно. Но я все равно буду. Померзну, но буду. Зірковий виступ нашого земляка Віктора Кі прилучани зможуть побачити на вечірньому концерті, присвяченому святкуванню Дня міста та Воздвиженському ярмарку. Про це вже домовилися з місцевою владою. В останній День міста у Прилуках Віктор святкував, ще будучи підлітком. Тому що з'явилася нагода не лише розділити із земляками цей радісний день, а ще й подарувати прилучанам своє мистецтво, Віктор дуже радіє. Мені було 14 років, що в 14 років я уїхав вчитися в Академію циркову в Києві. А до цього я навіть не пам'ятаю, як ми це празднували. Під час свого візиту до Прилук Віктор Кі обговорив деталі встановлення пам'ятнику своєму першому наставнику Олександру Грузіну. Його планують встановити у парковій зоні Центру творчості перед фасадом приміщення. На сьогодні паркова скульптура в реальних пропорціях готова в глині. Наступний етап – гіпсування. Уже пам'ятник в глині повністю готов, прекрасно виглядить. Дівчинка така симпатична, і Петрович. И сейчас делают гипс, слиток гипса. И как только это будет сделано, это уже самый большой, главный этап сделан. Уже никуда он у нас не уйдет. И следующий этап – это только отлив материала. Ну и потом уже постройка, которая займется. И я планирую следующий этап заняться, наверное, уже с следующего года.